Вітаю. Вітаю, шановні. І ми зараз знаходимося у Заводській, колишній міській лікарні. А зараз це установа зовсім іншу назву носить. І я домовився про зустріч із Оленою Миколаївною Максимовою. Скажіть, будь ласка, як звертатися повна назва цієї установи? Комунальне некомерційне підприємство, центр первинної медико-санітарної допомоги Заводської міської ради. Наш заклад надає первинну медичну допомогу. У нас працює в закладі 7 лікарів, 6 сімейних лікарів і 1 педіатр. Згідно рішення сесії Заводської міської ради, розпочато заснований наш заклад ще в травні 2021 року. Отримана була ліцензія 4 жовтня 2021 року. А медичну практику ми розпочали з 1.01.2022 року, коли в наш штат ми взяли лікарів, медсестер і розпочали свою діяльність. А людям необхідно пройти переоформити декларацію, так я розумію? Так, людям треба звернутися навіть в телефонному режимі і переоформити декларації з тими лікарями, які зараз тут працюють або десь працювали, а краще узнати, де, що, з ким була заключена декларація. Перезаключення декларації відбувається дуже просто. В телефонному режимі звертаєтеся до свого сімейного лікаря або до сімейної медсестри, в реєстратуру, там, де ми дали об'яви і так далі. І все це перереєструється в телефонному режимі. На телефон приходить смс-ка з кодом, ви називаєте код, ми перереєструємо, вітаємо з тим, що є декларація сімейним лікарем чи з педіатром. Це позитив, справді, це позитивна така новина в місті Заводському. І ми налаштовані на те, що позитив. Скажіть, будь ласка, а я не знаю, там лабораторія чи ще щось існують якась? Ні, лабораторні дослідження, які повинні ми надавати, це записано в договорі з Національною службою здоров'я України, це лабораторні дослідження на аналізаторах. Гематологічний аналізатор, сечовий аналізатор, холестерометр, холестерин і глюкоза крові, глюкометр. Це те, що ми повинні забезпечити надання таких обстежень. Надалі, якщо пацієнт потребує дообстеження, але ці дообстеження вже робляться на вторинному, третинному рівні, значить сімейний лікар чи педіатр дає електронне направлення пацієнту. Знову електронне, так, отже, це приходить на телефон? На телефон приходить смс-ка із кодом, і людина звертається туди, куди вона рахує за потрібне. Це не обов'язково Лохвиця, не обов'язково Полтава. Він може звернутися по всій Україні. Наші направлення діють скрізь. Отже, просто моделюю ситуацію для пересічного громадянина. Ми приходимо сюди, в центр первинної допомоги, звертаємося до лікаря, тобто, наприклад, до Олени Миколаївни, визначається якийсь первинний діагноз, правильно? А потім на телефон приходить смс-ка, і на цій смс-ки ви можете звернутися куди завгодно, вплоть до Києва і Полтави, і Миргорода. Так, у всій Україні. Якщо раніше ми давали направлення там в обов'язковому порядку, тільки там Лохвиця чи Полтава, чи що, багатьох є діти, живуть, наприклад, у Сумах, у Харкові і так далі. Вони їдуть туди і, це, скажімо так, набагато практичніше, тому що поїхавши в Полтаву, нікого немає, пожила людина, їй треба до обстеження пройти, а вона одна. А в Харкові живуть діти. От по цьому направленню вона спокійно може пройти обстеження в Харкові, там, де знаходяться її діти. Зараз дуже розвинуто, скажімо так, на Viber інформація скидається, ми перечитуємо, і набагато скоріше, якщо сімейний лікар має хороший контакт з пацієнтом, і пацієнт, навпаки, теж, наоборот, має гарний контакт із сімейним лікарем, є така співпраця і взаєморозуміння, то це доволі таки набагато ефективніше проїздить. Що стосується вакцинації, є можливість, чи це на інше місто просто їхати? Да? На сьогоднішній день ми ще не отримали вакцину, але ми вже подали в імунологічний центр, що ми будемо займатися вакцинацією, отримувати вакцину. Тому в подальшому
Да, буде вакцинація, проводиться у нас тут на місці. Скільки заробляє медичний працівник, чи планується заробляти? З 1.01 тільки у нас запрацював заклад і ще повну зарплату медпрацівники не отримали. Але згідно постанови нової, лікар повинен отримувати 20 тисяч, медсестра 13,5 тисяч. До цього ми будемо стремитися. Дякую новоствореному колективу, тому що всі, хто до нас працевлаштувався, сьогодні працюють з ентузіазмом. І я думаю, що ця самовіддана праця все-таки принесе нам позитивний результат у роботі. І щоб ви зустрічалися з медпрацівниками, приходячи на профогляди, планові щеплення, якомога менше хворіли. Всього найкращого. Дякую.